Привіт, друзі! Зараз ми з вами потестуємо олівчики. Тож зараз я разом з вами протестую олівчики від студіо, а ви собі подивитесь, можливо, який з них вам сподобається, і ви собі оберете його для повсякденного використання. Почнемо з трендових. Зараз дуже модно використовувати олівчики такі трошки темненькі і збільшувати об'єм губ. Значить, 412 олівчик, такий натуральний темний олівчик, і він їм якраз у дівчата зараз по всіх соцмережах показують, як вони збільшують губи. По-перше, давайте я вам розкажу один візажний прикол, як правильно вималювати чіткий контур губ. Якщо ви будете робити полоску одночасно, тобто проводити всю полоску, скоріше за все, у вас сіпнеться рука. Пробуйте робити короткі рухи вліво-вправо. Це дуже допомагає. Зараз я покажу, і, можливо, ви зрозумієте, як це робиться дуже просто. Ще раз, ми фіксуємо руку на підборідді. І уявляємо, що це в нас циркуль, звичайний циркуль. Тут у нас голка, тут у нас олівець. І ми, не міняючи розчин циркуля, ставимо руку на підборіддя і робимо коротенькі рухи вліво-вправо. Розумієте, таким чином у нас виходить рівнесенький контур. Тобто ми не проводимо так одною полосочкою, а робимо рухи вліво-вправо. Ми з вами вже говорили в іншому відео, що гострі кути – це завжди про силу, про впевненість, про діловий лук. Тобто зараз я сформувала контур верхньої губи як для бізнесової ситуації. Тобто не заокруглювала, не виходила за свій контур, просто сформувала. Колір 412 – нейтральний, не теплий, не холодний, суто дуже класний діловий. Нижній контур вам зазвичай дається значно простіше, ніж верхній, тому там таких аж як таких немає секретів. А, єдине, не ставте перпендикулярно, простіше на бік поставити. І можна олівцем зробити повністю помаду. Або додати якийсь шалений блиск, або якщо ви любите свої губи, додати прозорий бальзам для губ. І у вас виникає вже готова помада. Зараз хочу вам наголосити, трошки теплить камера. У нашій групі в Вайбері, там, де будуть промокоди, буде пряме посилання на інтернет-магазин, і там ви відтінки можете роздивитися трошки краще. Зараз я бачу, можливо, в мене теплить екран, що трошечки теплить олівець. Він нейтрального кольору, він не теплий, не холодний. Можливо, мої просто теплі губи просвітлюються і він теплить. Але він абсолютно нейтральний. Далі, це 412. Далі ми всі інші кольори, вони вже світліші. Як ми витираємо? Якщо ви нанесли помаду і вона вам не подобається, як витирати правильно помаду? Зовні, всередину. Далі я візьму трошечки тонального крему, притоную. Звичайно, я не могла не вийти на контур. Я візьму трошечки тонального крему, притоную, щоб вам наступним було видно краще. Відношуся до теплого кольорного типу, тому в мене губи яскраво-червоні, тепленькі. Угу. І давайте подивимось. Я вам, до речі, ще в кінці покажу, як червону помаду наносити і контур наносити після нанесення помади, для того, щоб підкреслити і гарно поправити все те, що у вас не вийшло. Колись в каскадах був популярний олівець 322, його зняли з виробництва, і натомість є дуже прикольний олівець V-Studio, теж нейтральний, 433. Вони, до речі, там далі всі олівчики зі світлих, вони всі бачите, всі світленькі, всі натуральні. Але є один холодний, сфокусується камера, 433 холодний, тепленький у нас 400, давайте,
поруч намалюю 400, конопата, навіть рука, 460-й персиковий і 437-й, теж нейтральний, але холодніший і темніший за 433-й. Тобто, взагалі, зараз покажу нюд-нюд 433-й, теплий коральчик, який я зазвичай найчастіше використовую. Це 4. Я думаю, з номерами в мене Гадя Петровича Хрінгова. Знаєте, тепленький 460-й і 437-й холодненький. Давайте почнемо з світлішого. Дівчата люблять нюд, типу він такий модний. Взагалі не відрізняється від губ. А що він дасть, якщо ви без нього нанесете помаду або з ним? Він дасть більше чіткий контур, стійкість помади. І таку, знаєте, допрацьованість, тобто вже лоск, тобто такий дорогий варіант. І ще раз показую, як ми малюємо верхню губу. Короткі рухи вліво-вправо, мізинець фіксується на підборідді. Попробуйте. Я дівчатам зазвичай на курсах макіяжу ставила аркуш паперу. І вони ставили мізинець на аркуш, а потім намагалися, не відриваючи руки, водити олівцем вліво-вправо. Ви подивитесь, виходить ідеальна кругла окружність. Таким чином ми з вами ще можемо малювати, коли хочемо тут рівну лінію намалювати. Дивіться, тут голка, тут олівець. Як олівцем ставимо розчин, тобто поставили собі мізинець і повели ліво-право, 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 ліво-право. І у вас виходить така дуже класна, чітка лінія, яку в макіяжі очей потім можна розташувати. І так само малюється контур верхньої губи. Поставили на підборіддя. Клас! Пробуйте, спробуйте, обов'язково вам сподобається. Натуральний, ніжний. Можна повністю покрити губи. І, наприклад, з таким макіяжем, як у мене зараз очей, це буде такий шалений модний нюд. Угу. Просто, просто нюд. І використовувати як суперстійку помаду, яка не сушить. Олівець буде дуже добре триматися, та губи будуть бархатисті. І при тому такий, мені дуже подобається, як вам. Саменька помада так не буде дивитися, особливо, якщо у вас немає такого чіткого контуру, якби вам хотілося. А от, власне, олівець буде круто. Я витираю, беру трошечки тонального крему. Ми з вами зараз нанесемо 437-й, він холодний. Потім нанесемо теплий і за фіналом червоним я вам покажу, як правильно наносити червону помаду з олівцем. 437-й. Це такий холодніший, яскравий. Що, знизу почнемо? Ставите просто пряму лінію. А потім з'єднуйте її з кутиками. Угу. Тепер верхній. Способом циркуля. І уздечку домальовуємо. Яскравіший за 433-й нюд. Це вже трошечки яскравіший. А мої губи підтеплюють либо помаду. Дівчата, він нейтральний. Він має і холоднинку, бачите, це буде наступний 460-й. Це 437-й, нейтральний абсолютно колір. То мої губи просто підтепляють, але теж дуже класно. З рум'янами взагалі, і не забувайте, рум'яні щічки – тренд цього сезону. Я люблю рум'янові студію, тому що вони матові. Зараз в мене персик на щоках. І останнє тепленька, після того червоний.
червоне. Знаєте, як Форд казав, неважливо, якого кольору машина, якщо вона чорна. Це Женя так каже, неважливо, якого кольору помада, якщо вона червона. Так, 460. Це мій самий такий ходовий, але я тепла. Увага. Теж ставимо посередині. Він, до речі, самий жирний зі всіх олівців. Можете повноцінно як помаду використовувати. Цей тепленький, прям геть тепленький. Він під мої конопушки, те, що лікар прописав. І можна зафіналити, якщо хочете, якщо сохнуть губи. Трошки вальзамчиком для губ. Тут олія ши, олія макадамії, такий доглядовий бальзамчик. Ну, під мою конопатість і під мій рудий відтінок шкіри, і під мої зелені очі, я все-таки більше за все 460-й використовую, бо червоний. Ну що, готові до червоного? Іноді, коли ми наносимо червону помаду, ми стикаємося з ситуацією, що нам не вийшло зробити чіткий колір контур губ. І так, зараз косметична промисловість робить помади не текучі, але не завжди у вас виходить сформувати гарний контур. Тому, якщо ви вже нанесли помаду і у вас не сформувався контур, ви можете потім підхопити. Так, я вже хвасталась. Смішнючий чехол такий красивий. Ми наносимо помаду моїм звичайним способом. Не формуємо контур. Контур зараз буде формувати нам верхня губа. І ми сформували за рахунок верхньої губи гарний контур нижнього. Нижній. Сформували верхній. І тепер можемо взяти яскраво алий олівчик і те саме зробити, що ми зробили з іншими. І давайте порівняємо, наскільки охайніше, дорожче дивиться помада після олівчика. Але я ходжу і так, і так. Так, звичайно, червона помада і фіолетові тіні – це не носибельно, але я так хотіла вам показати. Це в нас 480-й контур. Всім гарного дня!